Чорні з'явилися згодом, з боку ботанічного саду. Чорні, величезні, на голову вище за найвищу людину, створіння з нічних жахіть. Моторошні, неначе вивернуті на виворіт люди, наша протилежність. Чудовиська, які народилися, щоб знищити нас. Поголос приписував їм жахливу силу і неприродну злість. Казали, що вони голими руками розривають озброєних людей. Що за... Це неправда. Правда страшніша. Я отут неподалік раніше жив, ну, ще до війни, на Петрівці. Один зі всієї родини врятувався, на роботу їхав. Пробував телефонувати, куди там. Сядь! Що таке? Дідько! Чорт! Чорт! Артема, прокидайся! Артема, це я, хан. Жахіття? Це й не дивно після всього пережитого. Слухай, Артема, я був на згарищі вулика Чорних і бачив там одного з них. Я відразу вирушив до тебе. Це нагода, Артеме, нагода зрозуміти. Адже вони намагалися встановити з тобою контакт. Лише з тобою. А ти навів на них ракети. Хане, ти звідки тут узявся? Геть, негайно! Так-так, Ульмане, зачекай! Артеме, нам необхідно побалакати з Чорним. Я розумію, що ти тепер в ордені і підпорядковуєшся Мельнику. Але треба переконати його відпустити тебе. Хане, я ж сказав на вихід! Я проведу вас до полковника. Це таємний об'єкт, хане, і тобі тут бути не належить. За мною! Збирайся, Артеме. Я зачекаю біля виходу з казарми. Ходи, казкар. До речі, у мене був знайомий курець. Останній рік життя він їв, пив і дихав через дірочку в горлі. Але ти кури, кури. Знаєш, ми тут уже давно, а я й досі звикнути не можу. Вітаю, Артеме. А цей хлопчина, до речі, був у тій групі, яка Д6 відшукала. Так, відразу жетон дали. А я новобранцем 2 роки гасав, доки мене до ордена прийняли. Добре, що ми там? Не знаю, як ви, а я на поверхню щораз немов востаннє. Чув, що з групою Романова трапилося. З Романовим? А з ним що могло статися? Він же в лазареті. Давай! Ти поглянь на тих 2 салабонів. Не дивно, що полковник наказав подвоїти час на фізпідготовку. Чого? Лише він цілим дістався. Та невже? Вся ватага голови склала. Привіт, Артеме! Кажуть, що ти тепер повноправний рейнджер. Треба буде це діло обмити. А поки що давай ми тебе екіпіруємо. Отже, почнемо. Перед усім протигаз. Без протигазу на поверхні ікон не спиш. Лише пилюка чого варта. Фонить до цих пір, хоч яйця спиш. Та й в метро є заражені ділянки.
Не забудь фільтри. Звичайно, протигаз і без них виглядає непогано, але користі від нього тоді ніякої. Так, аптечки. Що тут сказати? Усе, що потрібно для виживання, у вишуканій помаранчевій упаковці. Ось твій аванс за цей місяць. Не забувай, що зарплату ми отримуємо армійськими набоями. Звичайно, ними можна стріляти, б'ють вони боляче, але все ж краще їх зберегти. Потім у будь-якого торгівця ти зможеш на них купити звичайні набої або потрібне спорядження. Ага, чудово. Тепер найцікавіше – пушки. Вибирай, які подобаються, і випробуй їх у тирі. Зазвичай рейнджери носять по 3 стволи. І вибір їх залежить тільки від тебе, Артеме. Огидно! Мисно, невмисно! Масачі краще стріляють! І не гадіть, що приціл збито, як... Легкий та скорострільний. І одразу видно, скільки набоїв залишилося. Правда, перегрівається швидко. І точність теж не дуже. Вогонь! Добре, тепер прямую тир і спробую вибрану зброю на ділі. Якщо захочеш подивитися ще щось, повертайся. Артеме, випробуємо інші пушки. Якщо серйоз стріляти доведеться, я краще носачів наберу, ніж вам зброю даватиму. Забирайте те геть, мої кошки. Спробуй вистрілити у центр проти. Молодець. А тепер вистрілимо по броньованому маніку. Відчуваєш різницю? Шмельник викликає до себе командирів ланок. Буде велике зібрання. Так, Лексе, не слухай цього блазня. Відчиняйте ворота! Ти про Лісницького чув? Михайлович, ти про що? Це Вадим. У хлопців з лабораторної охорони запитай. Код 44. Дідько, що він там уже накоїв? Гаразд, рушаймо. До гробниць давніх володарів клали все, що могло знадобитися їм у загробному житті. Зброю, прикраси, колісниці, навіть дружини рабів. Таку гробницю мені цей бункер і нагадує. Припини городити нісенітниці. А скарби, про які ходять чутки, ті самі замогильні дари. Зброї безліч, коней гордих і багатств незліченних. Адже схоже, правда? Ось тільки розкрадачів могил у всі часи чекали прокляття. Хане, ти замовтиш чи ні? Агов! Що трапилося? Кажуть, Лісницький щось накоїв? А чорт його знає. Лісницький був у лабораторії. Зміна закінчилася, двері зламано, усе перевернуто. А Лісницького і слід зник. От лайно! Так, а всередині там що? Сховища там. Начебто хімічна зброя. Хоча біс його знає. Приїхали. Зараз мені полковник Залісницького розпечену арматуру зажене глибоко в душу. А я немов на зло без вазеліну. Гаразд, рушаймо. Да, взяти ми Д6 взяли, але скільки ж тут виходів там ходять? Ціле місто, схованки, бункери. Хоча, звісно, про таку базу можна лише мріяти. Червоними і нацистами. Мельник наказав виводити людей звідусіль. Усіх забираємо сюди. Германе, ці до Мельника в штаб. На виклик.
Так точно. Проходьте, а я, напевно, тут зачекаю. Я сам до керівництва. Потім без вас. Артеме, я відчуваю. Я просто впевнений, що знищення чорних – найгірша помилка в історії людства. А якщо вони зовсім не бажали нам зашкодити, що як ми з ними були просто несумісними? Всі крім тебе, Артеме. Так, на твоїй рідній станції загинули люди. Хантер – кращий боєць Ордену також. А саме він говорив, якщо ми не будемо боротися за життя, нас їдять. Це закон еволюції. Але, схоже, цього разу ми поквапилися почати бій. На вас напали? Повторі, на вас напали? Глушить, гади. Хто глушить, а? Так, Артем, Хан, у вас є інформація? Так, полковнику. Доповідайте коротко. В ботанічному саду я бачив чорного. Себто одна тварюка жива? На щастя, так. На щастя? Хан, що за маячня? Чорні – найгірша з усіх загроз, з якими стикався Орден. Полковнику, чорний один. Він нам не загроза. У Артема є дар. Я думаю, що він знайде з чорним спільну мову. Відпустіть його зі мною. Гаразд. Артем, вирушай з Ханом і знайди чорного. З вами піде наш найкращий снайпер. Анно. Слухаюсь. Навіщо снайпер? Щоб, напевно, знищити чорного. Що? Та як ви? Схопити його. Убивця! Ви робите ту ж саму помилку! Ні. Я виконую свій обов'язок. Виведіть його. Артеме, це твій останній шанс спокутувати вину, позбавитися від жахіть. Плюй на ці несенітниці, Артем. Схоже, чорний вже встиг покопатися в нього в мізках. Виконуйте завдання і миттю назад. Незабаром війна, і ти мені будеш потрібен тут. Вперед! Чому завмер, кролику? Гайда за мною! Артем, скажу прямо. Чорні тебе відчувають. І не забудьте контрольний! Лісніцький, виявився вкоріненим агентом. Ваше завдання... Ще скажи, що віриш цьому психопату, Хан. Мир з чорними. Я тільки про одне шкодую, що не була тоді на телевежі, не наводила ракети і не бачила, як горить їх паскудний вулик. Домовитися з ними. Пустити їх до нас в метро, щоб вони залізли у наші голови і керували нами, наче маріонетками? Та це ж те саме, що й домовлятися з дияволом. Відійди від краю платформи, подаємо батарейку. Рік тому, стоячи на вершині телевежі, я бачив, як ракети падали на ботанічний сад, перетворюючи усіх живих створінь на попіл, плавлячи метал і скло. Ніхто і ніщо не могло вижити у цьому пеклі. Але Хан знайшов там чорного. Тепер мій обов'язок і моя місія – знайти та знищити його. Закінчити, розпочати. Раніше це було звичайною справою, а зараз монорейка здається фантастикою. Наші діти вже не будуть знати, як нею користуватися. А онуки взагалі будуть думати, що це все боги створили. Прибули. Це станція таємного метро 2. Тунелі ми як слід не вивчили, немає часу та людей. І ви тут не для цього. Я спробую подати напругу. Вімкнути світло. Поки користуйтеся ліхтарями. Так, готовий? Поперед. Обережно, двері зачиняються.
щасливо. Прикмети нам зараз до речі. До речі, Артеме, ви з моїм батьком тоді теж на монорейці їхали. Ракети на кублу чорних наводити. Гарна прикмета. Тоді все добре вийшло. Добре, напруга є. Відчиняй ворота, я тримаю прохід. Молодець, впорався. Тут усе чисто. Рушаємо. Так, за планом далі вхід до колектора. Іди вперед, я за тобою. Іди праворуч, ліворуч глухий кут. Щось їх злякало, будь насторожі. Огонь, оце швидкість. Гадаю, тут нічого серйозного не буде. Так, драбина. Залишилося зовсім трохи. І подивимося, кролик ти чи хто. Поверхня. Надягни протигаз. Не витріщайся на мою дупу, кролику. Не для тебе, квіточка. Допоможи, но. Рухаємось до головного входу. Там зручна позиція, зможу тримати велику територію. Ти ж ніби не вразливий до їхнього впливу, так? А я звичайна дівчина. Мені туди не можна. Тепер слухай уважно. Ти йдеш вперед, шукаєш тварюку. Думаю, якщо вони тебе так дивують, чорно тебе відчує і сам. Старайся залишатися на видноті. Я буду тебе прикривати. Можеш на мене розраховувати. Якщо у тебе затремтить рука, я не підведу. Ну добре, щасти. Я на місці. Бачу тебе. Так, слухай. І справді досі щось чадить. Добре ж ви тут все потрощили. Самі вирви. Дивно. Скільки часу пройшло. Що там може горіти? Є якийсь рух. Приготуйся. Зараз я по них попрацюю. Це не чорні. Це страшні. Встиг завити. Тримайся, зараз іще не біжай. Тихо, працюємо. Давай! Вот ты
Готен Морге! Істота, яку я зустрів на випалених рештках ботанічного саду, виглядає як чорний. І змогла проникнути до моєї свідомості, дістаючи та витрушуючи з мене усе найсокровинніше. Та це було лише дитятко. І я певний, він мене упізнав. Упізнав та злякався. І зміг на якийсь час вивести мене з ладу. Цього вистачило, щоб опинитися у полоні. Пане штурмбанфюрере, свіжі надходження. Двоє червоних та боєць ордену були захоплені біля ботанічного саду. Біля рейнджера був знайдений покруч завбільшки з дитину. Він також був доправлений до Рейху. Гаразд, потім розберусь. А це що? Підозра у генетичному каліцтві. У мене все в нормі. Дві руки, дві ноги, пальців скільки належить, я нормальний. Нормальний! І взагалі, я громадянин Ганзі! Мовчати! Це ти на Ганзі, громадянин, а тут ти підозрюваний мутації. І ми це зараз перевіримо. Якщо твій череп правильних пропорцій, ти вільний. А якщо ні, ти недолюдок, виродок! Це свавілля! Та стій ти спокійно! Що там у тебе? Так, 318 міліметрів на 302. Дивимося в таблиці. Що ж, вітаю! Ти мутант! Ні, ні, благаю! У сміттєпровід питання просте. Яке завдання виконували в ботанічному саду? Спитаю своєї розвідки, фашист недобитий. Рахую до трьох. Один. Слава червоній лінії! Два! Хай живе товариш Москвин! Три! Я розповів, але не при сторонніх. Мене уб'ють, якщо дізнаються. Цього у другий блок. Як правило, Рейх не втручається до справ ордена. Але тут нам одночасно трапились рейнджер, червоні та покручі. До чого б усе це? Кажи, бо кулю отримаєш! Хапай офіцера! Ніж собі залиш. Я так розумію, з ордена, зі Спарти. Я з червоної лінії. Можливо, наші керівники один одного в'язня не цілують, але що нам, простим солдатам, до того? Так, зрозуміло. Дистанційний замок. Я знаю, що самому звідси не вибратись. А разом можливість є. Так, а що вони там казали про сміттєпровід? Гаразд, вибираємося з цього концтабору, а там буде видно. Пасса!
Рушаймо. О, знайомі труби. Це в них стандартне рішення для таких закладів. Якщо бунт чи щось таке, вся в'язниця стає великою газовою камерою. Ліфт поїде, подамося далі. Рушаймо! Оце так. Я, звісно, чув, що в них тут десь концтабір є. Але щоб таких масштабів... Так... Он там лаз, з того боку! Гаразд, я перший, ти за мною. Тільки тихо, бо газ пустить. Так. Рушаймо! Ти, головне, на світло не виходь. Темрява, друг диверсанта. Так, здається, проскочили. А ну. Грати! Дідька лисого, певно, мало каші їв. Так, тут не пройдемо. Гаразд. А далі куди? А що як... Братику, а ну ж, бо, підсади! Ну ж, бо до гори. Так, тепер уяви собі, що ти маленьке курва мишеня. Пригнися і тихесенько. Тепер потихеньку рухаємось вперед. Замри! А так? Ой, як добре. Застрелимо тебе та людей збережемо. Ні, стріляти його не будемо. Відімри! Дякую, пане офіцере, дякую. Стріляти неекономно. Фюрер вважає, що вироки не заслуговують ні на що, крім шибаниці. Зручно і видовищно. Ну, це єдине питання, в якому я не цілком погоджуюся з фюрером. Робимо так. Ти правого, я лівого. Я свого відволікаю, ти відразу ж знімаєш свого. Ферштейн? Нумо, тільки не почни завчасно. Усе, до справи. То що ж робити? Будь ласка! Я електрик! Забити його лопатою! Економно! Гігієнічно, цілком! Чув? Що це? Ніби щось впало. Штука тут може. Тут вогко. В'язню 130! Це ви зчинили шум? Це не я! Не я! Богом присягаю! Дивись! Про... От молодець! Навіть не гегнув гарно. Слухай! Алло, чуєш мене? Перебий їх стільки, скільки зможеш. Нам однаково кінець. Нічого в тебе, хлопче, не вийде. Тільки загинемо всі через тебе. Викрути лампочку! Не треба! Ай! Та ти на себе глянь, твоєго! Головується! Той електрик на путі ще дограється, що цих в'язнів на путі! Жерти! Дайте ж хоч щось пожерти! Ще тебе годувати? Тобі ж все одно з тих... Чуєш, хлопче? Відімкни замки! У сторожці пульт! У сторожці! Як це ти його відпустив? Ти що, здурів? Та його ж обершарфюрер наказав стратити. Це ж трибунал. За співчуття виродкам. Я не знаю. Дивлюся на нього. І замість цієї зборшкуватої чорної мавпи бачу раптом свого малого. Сина свого. Ну і... А тут ще той торговець з Ганзи. Продай, каже, звіринку. Нащо її стріляти? Файні гроші, каже, дам. От я її... І що? Заплатив? Ще пак. Ти цей... Послухай, я можу поділитися. Мені одному забагато. Ти лиш обершарфюреру не треба. Там 200 набоїв дали. Половина моя. Так, чого гуляємо? Та
ж кінець зміни у нас. Та нічого тут стовбичити. Рухом казарму! Так, герр Обершарфюрере! Хлопче, як ти його? Тихше, тихше. Почують і все. Ковтай газ. Дістався? Герой. Тепер треба, щоб з того боку нам відчинили шлюз. Ось кнопка на стіні. Це виклик. Тисни. Тиснеш, бо. Ховаймося. Ай, момент. Так краще. Та не чути ані біса. Кому там приперло? Жартувати зі мною надумали? А ну вилазьте. Хлопці, ну що за приколи? Сергію, ти? Дивися, наступного разу не відчиню. Ти мене знаєш. Це вже не смішно. Пограємо тепер в піжмурки, трясь. Гайда до шлюзу. Випустіть нас! Там на горі пульт. Можна відчинити всі камери. Я тут більше зачиняй, не можу. Зачиняй шлюз! Хлопче, я хочу жити. Фух. Внутрішній блок минув. Тепер буде найвеселіша частина. На ось, тримай. Хвацький у тебе годинник. Лампочка спалахує щоразу, коли ти вели. Зручно. Отже так. Далі, певно, стоятиме охорона. Але своїх вони газом троїти не будуть, тож можна буде добре розгулятися. Ех, гранату б. Та нічого, прорвемося. Ну, поскакали. Ти йди низом, я горою. Прикрию, якщо що. Фюрер виступає. Це він нам подарунок зробив. Вони всі тут зберуться і вся охорона. У нас на лінії щодо цього те саме. Так, а що тут у нас? Так, так. Зробили. Гей, гайда сюди. Ну ти допоможеш чи як? Я один не відчиню. Thank you.
Ну, поскакали. Утеча з фашистської в'язниці пройшла під девізом «Ворог мого ворога – мій друг». І звуть цього друга Павло. Він командир знищеної розвідгрупи червоних. Я ніколи не відчував особливої симпатії до комуністів, але Павло діяв як герой. Ну що, поки все ху-ху-ху? Ти молодець, не дарма тебе в рейнджери взяли. За мною і не зупиняйся! Охорона! Наша розвідка виявила справжнє Ельдорадо! Легендарний підземний комплекс D6! Грандіозні склади, які переповнені їжею, ліками і зброєю! Там вистачить консерв, щоб Рейх був ситий 100 років! Там достатньо зброї, щоб знищити всіх виродків і генетично неповноцінних! Пане штурмфюрере! Що там ще? Вдача! Чортові вороги! Зникли! То що ви тут робите? Знайти! Негайно! Ключі! Кату! Хрена! Замовляйте! Крапайте цих свиней! Шпигали! Сюди! Лови! Артеме! Швидше! Вогонь не відкривати! Припинити його! Стрибай! Дідько, сильно зачепило! Тримайся, Артеме! Тримайся! На, курво! Тримай! На землю! На землю, курва! Здаюся! Не стріляй, я здаюся! Тримайся, Артеме! Ще трохи! Швидко! Наздогнати їх! Тварюки! Ворота піднімають! Вали їх! Ну, забавний! Курво! Зупиніть їх! Все, зряпаємо! Нам вдалося неможливе. Тепер моє завдання – попередити Орден, що Чорний зник. Це означає зізнатися, що завдання провалене. Але тепер, коли Чорний потрапив до метро, одному мені його не розшукати. Потрібно вибратися на найближчу нейтральну станцію. А звідти – до Полісу, до штабу Ордену. Павло покаже шлях. Так, здається, відірвалися. Тепер драпаємо на театральну. Більше нема куди. Як ти там, взагалі живий? Молодець. Броня – файна річ. Дідько, глухий кут! А ну, тримайся! Ну все, приїхали! Нічого не вдієш! Далі на своїх двох! Гайда зі мною! Що за тунель? На жодній мапі я його не бачив. Треба тут обережніше. Рейх усе ж таки. О, труба! Артеме, йди на сюди! Опа! Так, ти зачекай, а я подивлюся, що там. Дідько! Що за? Вигон, скапайте його! Ти диви, який спритник. Гей, мужики, а ну тягніть його на пост! Слухай, а що як він тут не один? Увага, другий пост. Перевірте свій сектор тунелю. Повторюю, перевірте свій сектор тунелю. Ми пацюка з вентиляції дістали. Там можуть бути ще.
Чорт зна, що діється. Одного взяли, а скільки їх було? Червоні диверсанти по одному і не ходять ніколи. Перевірити треба. Страшнувато, та треба. Інакше до кінця зміни будемо на параної сидіти. Що у тебе? Знаєш, давай до глухого кута пройдемося, доки ми хоробрі. Так, про всяк випадок. Чай добрий. Зведе небо і сляви. Ошаняли вони там, мабуть. Поставки знову пішли. Півроку не було, аж засумував. А що, вони перемогли цих чорних? То само собою. Ті ж ніби взагалі людьми не були. Звірюки якісь, ні? Виродки собі й виродки. Шкіра чорна, причин далі взагалі нема. Біс його знає, як вони взагалі розмножуються. Волчиська без білків. А ще... Кажуть, як ця тварюка тебе побачить, в очі подивиться. Тут ей, пацани! Кажуть! Ріжок спорожній! Дідько, боляче як! Отже ж, свиня! Увага! Триматися до останнього! Підкріплення вже близько! По комуняках стріляти без команди! Червоних ошити і знищити! Вогонь без наказу! Провалили!
Що? Здаюся! Не стріляй, я здаюся! Я здаюся, не стріляй! Павла, напевно, чекає зашпур. Хто знає, що було б зі мною, якби він не витягнув мене. Червоний, синій, жовтий. Яка різниця? Він ризикував своїм життям заради мене. У метро таке буває нечасто. Я не можу його тут покинути. Трясся, Артемичу! Я знав, що мене не кинеш! Ми ж із тобою як ці, як мушкетери! Один за всіх та всі за одного! Я тобі посвіт сонцем! Тільки дістань мене звідси, а я тебе до твоїх виведу в одну мить! Дідько, це по мене! По мене йдуть! На шибеницю! Ну ж, бо, брате, не підведи! Вся надія на тебе! На вихід! Чорт червонопузий! А те, що мати твоя, ніби нічого. Нормально. А братчик твій народився виродком. А отже що? Що ти або теж виродок, або твоя матір, хвойда. Ах ти! Ах ти! Ну давай, кажи! Скажи, моя матір, хвойда! Кажи, дрить! Інакше ти в нас виходиш виродком. Якщо твоя матір виродків народжує. Ні! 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 Моя матір! Хвой! Да! Ось, що й треба було довести. Сталося все так. А якщо вона хвойда? Кого я бачу? Які люди! Ну як, Адольфич? Скінчив там? Не іскриті? Дідька лисого тут скінчиш. А я казав, не треба було того з клешнями до концтабору відсилати. Від нього хоч користь була. Пусте, що виродок. Нічого, скоро нормальних електриків наберемо. Ганзі дамо тягла. Будуть тобі електрики, і хвойди, і що хоч. І все безкоштовно, і цілодобово. Але пізніше. А поки що он, піди на міст метнися. Глянь, що там димить. Сам би пішов і поглянув. Ну, Адольфич, ну, халтурник. Знову все накрилося. Все треба самому. Усе, гаплик, шармань. Шурхіт? Хто тут? Хто? Не зрозуміло. Що здалося? Цікаво. Тривога! Тіло! Тривога! Комуняки напали! Убитий! Ну, тривога! Червоні йдуть! Нічого, знайдеться. У мене на покруті вчуття. Ховається покруч. Отже, боїться. От свиня! Ну, я тобі! Нашого підстрелили!
Підкріплення вже близько. Вбили! Тривога! Колонія вони атакують! Знайду, точно знайду. Нічого, комуняко, ховайся. Недовго лишилося. Це? Чоловіче, пожалій, не вбивай! Бери усе, усе, що є, тільки не вбивай! Прошу, не вбивай! Над своїми ж знущаються, падлюки! Як же я ненавиджу це життя! Люди, наче звірі! Стоїш тут, як опудало. Мій ствол у мене в штані, а твій у борделі залишився. От він тобі допоможе. Що таке? Коли червоні за дупу візьмуть. Говори з матері твоїй. Хто це там? Цікаво. Щури? Щури якісь не пічі. Може, щури. Здавалося. Треба б ножа напишити. Так, як повернути. І кому воно треба на спотунелях? У нас втрата! Змінюю ріжок!
Незрозуміло. Гриби якісь не так, наче то звідси чув. Здавалося. Ще. Що ж за мутант тут може шастати? Постояти спокійно не дають. Що там за рухи? Здається. Втрати! У нас втрати! Останьте гнані, та й голодні, о, робітники усіх країв. Розпочинається польовий бій. Червоної лінії. Всі підлеглим рейху лінії від трудової повинності на чергування рекомендовано з'явитись. Імені великого рейху, червоного слона, якого було сцепана гарячого, чергової секретного об'єкту, засуджено військовим трибуналом до смертної кари через повіщення. Всіх не перевіщайте! Смерть фашистам! Повіщення! Ще прийде наш час! Слава рейху! Зараз тут таке почнеться!
Я витягнув Павла із зашморга. А він обіцяв доправити мене якнайближче до Поліса. Далі усе ясно. Я знайду там людей з Ордену і повідомлю їм про те, що сталося. Але шлях до легендарної театральної пролягає через катакомби. Я ніколи раніше не бував у цих місцях. І без свого нового друга, думаю, безперечно заблукав би. Сподіваюсь, він знає шлях. Дякую, Артеме! Як ми, га? Один за всіх і всі за одного! Як мушкетери! Улюблена книжка мого дитинства. Мріяв стати мушкетером, як виросту. Отже, час обмаль. Йдемо до театральної, а потім ти в Поліс, а я додому, на червону лінію. Дивно тільки, що вони відстали та ще й ворота зачинили. Вступати нікуди, позаду Москва. Рушаємо далі. Стій! Он через що світло вимкнули. Павуки його терпіти не можуть. Так, інструктаж. Самих куль тут буде мало. Але оскільки ця сволота боїться світла, його й застосуємо. Завал! Схоже, підірвали тунель. Напевно, кулями не змогли зупинити. Так. Зачекайно! Тут протяг чути! Отже, не вихід! Артеме, допоможи відчинити! Малеча таке влаштувати не могла. Напевно, є більші тварюки. Головне їх не розбудити. Чорт! Вони вже близько! Почекай, Артеме, не поспішай! Тепер обережніше. Здається, тут все чисто. Ходімо! Шахта! Так, височенько. Так просто туди не піднятися. Так, будемо сподіватися, що ліфт не підведе. Є! Генератор в нормі! Чисто. Прошу, покатаємось. Ну, їдемо! Якого? Що з ним? Чому став? Запобіжник чи що, чорт? Ну, ножбо! Почули нас, сволота? Чорт, в саме лігво потрапили! Скільки їх тут? Вчепився! Нервичу палить голіктарею ножбо! Коли світлом, зними ліфта! Жари, тварюко! Бачив пузо? Он в нього й бий! Верхній панцир не проб'єш! Артема, їх потрібно палити ліхтарем, поки на спину не перевернуться!
Бригада зі мною! Ох ти ж курва ж ти яка! Артеме, світло сюди! Засмаж його! Отак, погань! Дякую! Один за всіх? Так, сюди! Міст! Я чув про нього. Тепер і театральна недалеко. Височенько. Рушаймо! Знову вони! Артеме, не підпускай їх, а я пошукаю, як перебратися. Нормально, згодиться. Артеме, ходи сюди, підсоби. Панцир зверху не проб'єш. Як пусто покаже, зразу ж кулю туди. За мною! У вагон! Відкрився! Стріляй! Ай, що тобі? Як побачиш пушу, одразу стріляй! Гайда, я підсаджу! Вони всередині! Артеме, руку! Ей! Швидше, ноги на плечі! Сюди! Готовий? Ходімо! Артема, ти цілий? Давай, треба тікати. Світло, бігом туди. Що, тварюки, не подобається? Ну, тут вони нас зачеплять. Артеме, постривай. Кепська без ліхтаря. Дай хоч смолоскип з варганю. Один, два, три, ялинко, світи! Гаразд, рушаймо! Чорт! Артеме, не відходь від мене!
Талант не проп'єш! Молодчина! Готовий? Перший пішов? За мною! До театральної залишилось зовсім трохи. Вхід до метро, судячи з усього, повинен бути десь поруч. Але якою невеликою не була б ця відстань, нам доведеться пройти її по поверхні. А на горі кожен крок і кожен подих може стати останнім. Прибули, Артеме! Зберися, до настання темряви залишилося зовсім небагато. Після того, як тунель обвалився, звідси до театральної залишився тільки один шлях – поверхнею. І затримуватися там до сутінок аж ніяк не варто. Обжита місцинка. Пощастило нам, Артеме! Схоже на краївку місцевих сталкерів. А де були сталкери, там... Дідько, фільтрів замало! Та нічого, нам стане. Не соромся, бери, тут всі сталкери, брати. Так, класний у тебе годинник, зручно знати, наскільки ще часу вистачить повітря. Я чув, тут таке водиться, що і кулі не рятують. Ти, звичайно ж, стріляний горобець, але в такі халепи ще точно не потрапляв. Тому пам'ятай, якщо хочеш жити, не розслабляйся ані на секунду. Чув я про це місце. На посадку вже заходив, коли вибухнуло. Бачиш будівлю, в яку він врізався? Вхід на театральну там. А на поверхні все тане, наче весна, Артеме. Пощастить і до літа доживемо. Так, постривай. Тут праворуч від літака повинен бути підземний перехід. Сталкери через нього площу обходять. Та недовго сонечко світило. Як швидко все затягнуло хмарами. Чув я про це місце всіляке. Мовляв, душі загиблих. Нісенітниця, звісно. Спробуй відчинити, я прикрию. Заклинила? Ну ж, бо разом. Пішла. Так, Артеме. Місце це непросте. Тому не втрачай глузду. Гаразд, ходімо. Один сталкер розповідав, це був рейс Майорка Москва. Ну, сім'ї після відпочинку. Я ні на морі ніколи не був, ні літаком не літав. Не судилося. Якось дивно. Трястя, ти теж бачив? Так. Що таке? Дідько! Живлення немає! Двигуни заглухли! Борт 7615. Що за спалаху? Спитай! Дайте майданчик. Дідько, немає вже безпечності. Доріку, падаємо! Яка швидкість? Електроніка вимкнулась! О, господи! Джорд, допомогай! Джорд, що ж це діється? Опадай себе! Знову ж можливо! Ha ha ha!
Ну, Артеме, дякую. Якби не ти, я би так і задихнувся там, як інші. Я пустив. Гайде забиратися звідси. Артеме, іди праворуч. Вхід повинен бути за цією будівлею. Дідько, демон! Зріж його! А що я казав? Розумні зарази. А ми вже майже прийшли. Готуйся! Руки з другого поверху! Нічого собі прогулянка вийшла, га? Коротке побачення з мертвою Москвою, привидом минулого, закінчилося. Ми з Павлом знову виручили один одного. І назад у метро спускаємося вже спаяним тандемом. У пусті. По-іншому не виживеш. Але тепер попереду населена станція. Театральна. Звідси до Поліса близенько. Якщо Павло зможе провести мене через блокпости червоної лінії, я буду зі своїми вже через годину. Здоровенькі були хлопці, дивиться. Вибачайте. Час зараз такий, самі розумієте. Нам зараз підійматись. Стражів багато? Ледве втекли. В домі гніздо. Біля літака. А мені щий сон сьогодні наснився. Паскудний такий. Ну, як кажуть, віщий сон. Так, втрьох іти немає сенсу. Так.
Ну, Артеме, наш шанс доторкнутися до культури. Над нами театр большой. Хто з артистів вижив, всі тут. Виступають. Зі всього метро люди. Скоро підійдуть і проженемо твою. Вони нас і тут знайдуть. А тоді все пройшло. Згідно наголошують поклучами. Стільки років жили, а тепер ми виродки. Як так? Ситуація ось яка. Сусідня станція – площа Революції. Наша, червона. Від неї до полісу 2 кроки. Я домовлюсь, тебе пропустить. Миттю зі своїми будеш. Це про вас тільки що повідомили? Так, про нас. Чудово, проходьте. Одне слово, Артеме, ти погуляй поки що тут. Станція надзвичайно цікава. Я зі своїми переговорю і знайду тебе. Ласкаво просимо і вдалого вам відпочинку. Подайте останньому театральному критику. Подайте, хто скільки може. Що, молодий чоловічко, клюнули на мою однотепну табличку, так? Сидимо ми тут. Світло, тепло, вибори. Семенівна, ох, дух тут у тебе, швидко тече. Привет, де ж ти смерть? Так, дядьку Мішо, покажіть. Яке тут новеньке. Гриби. Нічого собі, це ж демон. Ти страшний який. Ну що, Микитичу, коли підемо з тобою на гору покручів годувати? На тиждень хоч гроші ще залишились? Та які тут гроші? Бачиш, жодної плямки, жодної подряпинки. Точністю гарантую. Найкраща зупиняльна дія. Найкраща. Це ти загнув. Ну, як щось знадобиться, може, ми одразу ще до мене. Підручних до сталкерів доростемо. А кому рибки вчора з Венеції? Рибки кому? Скопче нав'яли на зброю. Захистіть себе і своїх близьких. Доступно і цілком серйозно. Метальні ножі. Тихо, надійно, смертельно. Незамінна річ для самозахисту. Чудовий вибір. Ну, вдалого самозахисту. Бери, не пожалкуєш. Вставляй, як треба. Може, цілий день стояли. Щось близько мені. Заборонено ж усюди. Я краще підійду. Усе, Артеме, я домовився. Можемо йти на Революцію. Через театр нас пропустять. Треба рух того, хто захищається. Купуйте зброю. Заборонено. Боязко йому. Один раз живемо. Це ж куди, квитки? Якщо не тут, то йде. Не хочеш, як хочеш. Через півгодини прибіжиш, вже не буде. Розбирають Миттю. Зараз як дам. Так, хто там битись надумав? От Володька зараз вас швидко заспокоїть. Далося вам. Все нормально у нас. Правда, Микитичу? Ви чуєте? Так, так, звичайно. Так, ви теж спалають від ентузіазму і просто тоді рвуться на сцену. Добре, Станіславський, ти, якщо хочеш, подивись тут. Я тебе біля гримувальної зачекаю. Маестро, кан-кан! Ти вчився до мистецтва? Добре, ходи. Незрівняно, незрівняно! Навіть не знаю, як тепер решті артистів справляти враження на публіку. А втім, думаю, ви... Ой, Павло Ігоровичу, а чого це ви так рідко заходите? Невже розлюбили нас? Ну як можна, людина звона просто за безпеку. Я вичекаю, ви к природі. Вхопив бога нового світу за бороду. Та в черговий раз довів, що людина – це віннець творіння. Привітаємо нашого великого дресирувальника
Леонідом! А що ти, що за жінками золоді? У метро, та й без жіночих любощів важко. Ось що я тобі скажу, Артеме. Начебто вже і ти треба, але давай, ну, гульнемо, оскільки живі лишились. Я пригощаю. Будь ласка, два фірмових спеціально для вас зі старого запасу. О, це вже діло. Ну ж, Бортеме, шарнемо. Як воно сказав? Так ти чому? Ух, добре пішла. І взагалі добре тут. Але вдома краще. Знаєш, мені по усьому метро лазити доводиться. Ну і наслухайся усілякого про червону лінію. Мовляв, і погано у нас, і жерти нема чого, і розстрілюють усіх за будь-який дрібняк, і анекдоти не розповісти, відразу ж хапають, і усі з троєм ходимо. Стоп! Давай, ну, ще по одній. Ну, Артеме. Так, у нас суворо, так, без бардаку. Одна партія, один керівник. Ну так, ідеологія там усе таке. Ну то й що, зато порядок. Їжу всіх однаково, немає багатіїв та злидерів. Скільки треба для життя, стільки й отримуєш. Ну, бо сьогодні. Ну, за рівність. Давай, Норте. Про що це я? Так, ти лиш поглянь, як воно на околичних станціях живеться. Жируть один одного, дітей своїх до рабства продають. Десь і кам'яна доба вже розпочалася. Якщо людину саму на себе полишити, то вона й до звіра стрімко опуститься. Потрібен порядок, потрібен. Ось у цей він. Виздихаємо ми у метро без порядку, перегриземо один одному горлянки та й по всьому. Ти собі як хочеш, а я червоний. Червоним і помру. Ну що, давай, ну, за порядок. Давай, ну, Артема, давай, ну, до дна, до дна! Аплодисменти! Ну, от і добре. Не гнівись, Артеме, робота у мене така, червону лінію захищати. А ти, мушкетере, зараз з чужого боку барикад. Бійці, оформіть товариша. Так точно, товаришу майоре. Слухаюсь. З поверненням, товаришу майоре. Вільно! Як по-дурному я попався. Піддався на розмови про дружбу. На дурнувату приказку про мушкетерів. Нічого. Ми ще поквитаємося. Цікаво, навіщо Павло заманив мене у пастку?